Вітаю в ефірі підсумковий випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І спершу коротко про такі теми. Шостий день без газу залишаються мешканці 63 квартир Хмельницької багатоповерхівки. Завтра у Хмельницькому вода буде непридатною до вживання. Золото і бронзу чемпіонату України з кіокушинка і карате вибороли хмельницькі спортсмени. Шостий день без газу залишаються жителі 63 квартир будинку на вулиці Завадського, 38 у Хмельницькому. 19 вересня під час планового технічного обслуговування працівники Хмельницькгазу зафіксували витік газу. Тоді ж вимкнули газопостачання на весь будинок. Впродовж середи його відновили у 153 квартирах. Про це повідомив старший майстер ПАТ «Хмельницькгаз» Сергій Гула. Чому досі не вимкнули газ у решті квартир, дізнавалась Ірина Аріон. У цьому будинку на вулиці Завадського 38, 216 квартир. У 63 з них шостий день поспіль немає газу. Володимир Буга живе у п'ятому під'їзді. Воду гріє в електрочашці, а от приготувати їжу без газу не може. Весь стояк, от 9 квартир відключені. Коли включать, невідомо. Газовщики були в п'ятницю і пообіцяли, що ми включимо, як буде команда. Напевно, є штат юристів, які повинні займатися цим ділом і приймати якісь міри до боржників, а не до всіх. Чому повинні страждати люди? Жителі будинку, яким відключили газ, вважають, зробили це через боржників. Мешканці 143-ї квартири за газ заборгували понад 9 тисяч гривень. Олександр Іванович, який тут живе, називати своє прізвище та говорити на камеру відмовився. Чоловік каже, відтоді, як у 2014 році помер його тесть, попри подані у Хмельницькгаз документи, оплату нараховують не на трьох, а на чотирьох жителів. Навіть якщо ви починаєте говорити, що не подавали, але три роки тому весь під'їзд знає. Чому, по-перше, тоді не відключили? Друге, чому знову за три роки ви нічого не зробили? Весь сир-бор, я говорив, заберіть зайвих людей, зробіть перерахунок, дайте нормальну квитанцію, я все проплачу. Старший майстер ПАТ «Хмельницькгаз» Сергій Гула каже, насправді газопостачання в будинку на Завадського, 38, припинили через витік газу. 19 вересня у 153 квартирах перевірили роботу системи і підключили ці помешкання до газу. Решту квартир газівники не змогли відвідати, каже Сергій Гула. На тих стояках, які ми перевірили і система щільна, ми їх відновили ще в перший день 19 числа. Решта стояків, в зв'язку з тим, що багато людей немає вдома, ми не можемо провести цю перевірку, усунути цей витік газу, який показує наш прилад, що газ тікає. Якщо не буде одної квартири, і в тій квартирі є витік газу, як ми можемо з витоком газу пустити, його відновити? Це загрожує життю людей. Ми не маємо права відключити за борги, якщо тих мешканців, які платять. Але коли є саме витоки газу, ми повинні їх усувати. Це не пов'язано з боргами. Жителька будинку Ольга Недичук каже, сьогодні працівники Хмельницькгазу були в будинку зранку. Приходили сьогодні працівники, сказали обійти всі квартири, щоб усі люди були вдома. Я з 8 до 9 обійшла, всі люди були, мій стояк все був вдома. Спитали, з якої я квартири, я сказала, всі люди були, вони прийшли і сказали, у вас, в якій там квартирі, я не буду називати, є по вашому стояку борг. Все, і не підключили газ. Позвонили начальнику, сказав начальник не підключати. Що робити далі, люди не знають. Нема доступу, то яка різниця? Хай визивають поліцію, зривають, скривають все. Тому вирішили підписати звернення і надіслати його міському голові, прокурору міста та начальнику міської поліції. Оскільки ніякі роботи на даний момент не проводяться, ви є свідками. А основною претензією є боргові зобов'язання. Ми звертаємось до вас про допомогу. Зобов'язати комунальні служби міста, а також газзбут індивідуальному порядку вирішувати питання з власниками квартир, з якими вони мають договірні зобов'язання, а не робити заложниками дітей, старих людей та інвалідів. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.
52 населених пункти області сьогодні залишились без світла через негоду. За словами прес-секретаря обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрія Козака, через пориви вітру, які сягали 10 метрів за секунду, ці села були аварійно відключені від енергопостачання. В Ізяславському районі без електрики залишилися 10 населених пунктів, у Старокостянтинівському – 12, по 8 – у Волочиському та Славутському районах. Також без світла залишились 6 сіл Шепетівського та 7 Красилівського району. За словами керівника прес-служби публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Ростислава Балеми, до ранку усі села підключать до електромережі. Над цим зараз працюють 38 бригад електриків. 25 вересня з 10 до 19 години через незараження водопровідних мереж вода у Хмельницькому буде непридатною для споживання. Про це повідомила інженер-еколог міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Надія Пуляк. Після 19 години вечора крани необхідно відкрити на кілька хвилин, аби зіляти воду. «Хмельницькводоканал» проводить планове знезараження водопровідних мереж. Тобто, здається, трошечки підвищена доза гіпохлориту натрію для санітарної промивки і дезінфекції води після літа і після зими. Два рази в рік це планова промивка йде. Дезінфекція проводиться гіпохлоритом натрію дозою 10 мг на літр. Із 10 годин ранку і десь приблизно до 19 годин, яка непридатна для вживання. Перед тим, як вживати воду, хоча б літрів 100, промити свої внутрішні мережі і злити цю воду із підвищеним містом гіпохлориту натрію. Ви дивитесь підсумковий випуск новини. Далі коротко про такі теми. Оголошено тендер на будівництво палацу спорту, котрий планують звести на вулиці Прибузькій в обласному центрі. Золоту й бронзу чемпіонату України з кіокушинка і карате вибороли хмельницькі спортсмени. Оголошено тендер на будівництво палацу спорту, котрий планують звести на вулиці Прибузькій в обласному центрі. Про це повідомив директор департаменту архітектури, містобудування та землеустрою Хмельницької міськради Олександр Чорнієвич. Палац спорту буде розрахований на 3 тисячі місць та матиме 4 поверхи. Майбутній палац спорту складатиметься спортивного та фізкультурно-оздоровчого корпусів. Перший призначений для тренування спортсменів вищої кваліфікації та проведення змагань. Другий – для загальної фізичної підготовки та активного відпочинку. З державного бюджету на будівництво виділили 27 мільйонів гривень. Решту дофінансують з місцевої казни, повідомив Олександр Чорнієвич. Чоловік, який сьогодні вранці травмувався в аварії на вулиці Кам'янецькій у Хмельницькому, помер у лікарні. Про це повідомила прес-секретар обласної поліції Інна Глега. За її словами, 85-річний чоловік переходив дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Його збив автомобіль Renault Logan. Від отриманих травм чоловік, який був госпіталізований до лікарні, близько 8:30 помер. Наразі, за даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, яке спричинило смерть людини. Наразі проводиться розслідування і встановлення причин цієї дорожньо-транспортної пригоди. Фотовиставку в етностилі презентують в обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. Проект має назву «Нація», його керівник – Ксенія Малюкова. За її словами, учасниці фотопроекту, а це актриси театру, продемонструють старовинний одяг, а саме колекцію строїв кінця 19-го, початку 20-го століття. Фотовиставка відкриється 30 вересня о 16-й годині. Хмельницькі строї, всі, які є в колекції, вони всі будуть представлені тут. І це буде 16 окремих образів. Ми буквально 5 днів назад закінчили фотосесію, ми відзняли цей строй, це Новолушицький район. І цей строй буде представлений на фотосесії, це буде ізюмінка така цієї колекції. Актриси 4 поколінь. І це буде дуже цікаво, вони представлять строї і всі будуть вдіти в різних строях. Чотири золота, срібло та бронзу здобули спортсмени області на чемпіонаті України з гирьового спорту в Харкові, повідомляє заступник голови обласної ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський. У змаганнях чоловіків Полемір Квіквінія у вазі 90 кілограмів став чемпіоном та був перший у вправі «Довгий цикл».
Василь Михалінчик в категорії 73 кілограми став бронзовим призером. В'ячеслав Рудніцький у вазі 78 кілограмів був шостий, але виконав на цих змаганнях норматив майстра спорту України. Оксана Стельма в категорії 58 кілограмів посіла друге місце. В змаганнях ветеранів спорту Володимир Копичинський у вазі 95 кілограмів став чемпіоном групи 65-69 років. Анатолій Антонюк серед 58-річних спортсменів у вазі 85 кілограмів також став чемпіоном України. Перше місце на чемпіонаті України в Миколаєві з кіокушинка і карате у відкритій ваговій категорії серед чоловіків та жінок посіла Альона Вересняк. Зараз на відео ви бачите її сутичку. Олександр Тимиці на цих змаганнях став третім. Про це нам повідомив хмельницький тренер Іван Шимків. За його словами, Альона Вересняк продовжить змагатись на чемпіонаті Європи. Він відбудеться наприкінці листопада у Будапешті. Там змагатимуться за можливість потрапити до першої вісімки спортсменів, що виступатимуть на чемпіонаті світу у Японії наступного року. Альона Вересняк вп'яте стала абсолютною чемпіонкою України. Сьогодні моя колега Світлана Поробок зустрілась із хмельницькою спортсменкою. Подробиці дивіться у підсумковому випуску новин о 20:40. На цю годину це була остання інформація. Побачимось!